Олексій святкує День ВДВ двічі на рік. Сьогодні, за вже старою традицією, а потім 21 листопада. Має два берети – блакитний та кольору марун, бордовий. Їх носять військові в країнах НАТО. Цей праздник новий зароджується. Є свої, во-первых, друга форма одежди. Це все зароджалося, це велика історія, я вважаю, треба це чтити. Без купання, без п'янствування, знаєте, там, не бити бутылки об голову, а чисто от одіти свою форму і вийти просто пройтись. В 2017 році рішенням президента День десантно-штурмових військ Збройних сил України почали святкувати 21 листопада. Змінили також і колір беретів. Вони символізують пролиту кров. Андрій Прохоров, десантник 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, сам брав участь в антитерористичній ситуації на Сході. Та змінювати звичних традицій не хоче. Ми вважаємо цей день погибшим в Афганістані, всім нам погибшим десантників, всіх учасників в гарячих точках. Ми б хотіли, щоб нам цей праздник оставили, насправді, в Україні. Я розумію, що в Росії там він залишається. Но в Украине тоже много служащих, которые воевали, защищали Украину и там СССР. Андрій каже, більшість товаришів по службі поділяють його думку. Та все одно сьогодні чоловіків в блакитних беретах та смугастих майках на вулицях Харкова було небагато. Обійшлося і без традиційних запливів в фонтанах та інших не менш важливих ритуалів. Десантник Андрій каже, більшість молоді від таких традицій святкування вже відійшла. Звісно, за культурний. Лучше спорт. Що, ну, це стереотипи, бутилки, що воно взагалі означає? Фонтани. Ну, може, кому-то холодно, там, або жарко, або там щось. Ну, я не знаю, я не розумію. І товариші мої теж такі точно. Тепер, за новими традиціями, 2 серпня вважається Днем пам'яті загиблих українських десантників, які віддали своє життя боротьбі з терористичними угруповуваннями на Донбасі. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.